Звертаючись до людей, я би сказав, щоб вони трималися і щоб вони стояли, ті люди, які стоять на майданах, і щоб ця зневіра не було зневіри. Тому що перед нами є майбутнє наших дітей, наших внуків, і воно сьогодні вирішується. І мені видається, що це надзвичайно важливо, і кожен з нас повинен подумати, що треба вистояти ще трохи, і ситуація зміниться в Україні.